Майже два тижні не може знайти свого батька Олена Мадінська із Кропивницького. Мешкав та працював 62-річний чоловік на пасіці у Новоукраїнському районі. Виходити на зв'язок перестав 14 травня. Невдовзі жінці повідомили, у помешканні сталася пожежа. Саме тут проживав наразі зниклий чоловік. Після пожежі від будинку мало що залишилося. Та попри це донька не полишає надії знайти батька живим. 12 числа в 10:30 вечера он мне звонил, говорил спасибо, потому что я ему пополняла телефон утром. Вот, днем он был занят сильно по хозяйству. Хозяева говорят, что 13 числа он просто сильно занят был. Работали, много работы было на пасеке. Вот, поэтому 13 числа он не звонил. 14 числа они позвонили, то был уже абонент, не абонент. Стены белые, но очень сильно просел пол. То есть или из-за того, что рванул баллон, потолок упал, да, получается, как бы и все, ну, прибил там пожар, и оно просто в середине там, получается, тлело. Хотя есть, вот нашли же там подушку, как бы вон даже целая, еще когда разбирали, тут, получается, МЧСники, все это. Розібрати завали жінка покликала робітників, аби упевнитися, що на момент пожежі батька не було вдома. Ми порозбирали місця завали під кроватями. Може, людина закатилася, може, зірвана волна. Ну, поки нічого не знайшли, але ще є місця, які треба копати, дивитися. Будемо шукати. Бачили чоловіка перед зникненням власники пасіки 13 травня. Чому сталася пожежа та куди подівся їхній робітник, не знають. 13 числа, десь пол восьмого, це була середа. Ми уїхали, він нас випроваджав, було все нормально, людина хопила, з нами їла, був веселий, був щасливий. Ми поїхали. У суботу приїхав мій чоловік, то вже було все погоряно, і його не було. Дай Боже, щоб він був живий. Я, ми хочемо його не судити, нічого, для батьки ми молимося Богу, щоб він до цього був живий. Одягнений чоловік був у темні спортивні штани, сітчасті кросівки та темну сорочку у клітинку. Має темне русяве волосся та сірі очі. 16 числа надійшло повідомлення про пожежу, яка мала місце 13 числа. 18-го о 2-й годині надійшло повідомлення про безвісти зниклого Бусигіна Сергія Івановича. Провели оперативно-розшукові міроприємства, надано орієнтування в ближайших селах Судбалка, Ульянівка, Арепово, Вороновка. Це розшукові міроприємства по встановленню даної особи. Усім, хто міг бачити Сергія Бусигіна після 13 травня, донька просить телефонувати їй за номером телефону, який ви бачите на екрані, або в поліцію. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.